Традиції міцні, але не вічні. Якщо з лінійками 1 вересня система освіти прощається важко, то іншу звичку, зокрема у Дніпрі, вирішили викорінювати майже хірургічно. Міський голова Дніпра Борис Філатов видав розпорядження, згідно з яким чиновникам міської ради забороняється виступати із промовами на шкільних заходах у День знань. Виключення знайшли тільки одне, коли чиновник є батьком чи матір'ю школяра. Отже, менше самопіару, більше свята, за словами заступника міського голови Олександра Шикуленка, саме це мав на увазі автор свіжого розпорядження. Цим розпорядженням міський голова забороняє чиновникам міської ради взагалі брати участь у лінійках, присвячених початку навчального року, виступати з промовами і так далі. Також цим розпорядженням він рекомендує депутатам всіх рівнів, мається на увазі депутати і міської ради, і районних рад, також не брати участь в таких заходах.